Спільні роботи, коли ідея народжується у світлій голові, розробляється в науковому колективі, втілюється на оборонному підприємстві і далі безпосередньо б'є ворога на передовій та на його територіях. Мова, зокрема, про українські ракети і дрони, словосполучення, що донедавна були із фантастики, а сьогодні це реальність. Ракета «Поляниця» вийшла у серійне виробництво. Перші бойові застосування успішно пройшла ракета-дрон «Пекло». Днями ми передали нашим силам оборони першу партію. Йдуть успішні випробування нової ракети «Рута». Далекобійний «Нептун» незабаром стане жахливою реальністю для окупантів. Це стосується і наших дронів. Розвідник «Гор», нічні бомбери «Вампір» і «Хевішот», FPV-дрони, «Калібрі» і «Камік», FPV-літаки «Дартс», далекобійні наші можливості, дрони такі як «Лютий», «Файрпойнт» і інші. Інші ваші розробки, інші наші українські здобутки. Все це українське виробництво, все це вже активно використовується і на фронті, в ворожому тилу також. Те, що дає Україні силу, те, що дає нам, українцям, захист, те, що принесе нам, я впевнений, справедливий мир. Ваші роботи наближають Україну до цього. Сьогодні ви, наші вчені, розробники, дослідники, конструктори, винахідники, кожна на своєму місці протидіяти ворогу. Наука поруч з армією і з дипломатією, така ж дієва сила у протидії тероризму, який принес російський окупант. Шановні пані та панове, цьогоріч ми відзначаємо 91-го вченого з 12 наукових українських колективів. Це роботи, що безпосередньо посилюють обороноздатність України, підвищують стійкість та ефективність держави, зміцнюють її, працюють на благо наших людей. Це спільні досягнення українських науковців, фахівців оборонно-промислового комплексу, держави, силових міністерств та відомств. Кожного і кожної з вас. Кожного, хто розробляє сучасні зразки, зброї і техніки, створює нові критичні технології, винаходи. Всі вони відзначені Національною премією України імені Бориса Патона 2024, з чим я вас щиро вітаю. Не про всі роботи можна говорити публічно, але я переконаний, що їхню користь точно оцінять наші захисники, їхню силу точно відчує ворог. Ще раз хочу вас привітати з великою вдячністю. Дякую вам за вашу працю, за відданість науці, нашій державі, людям України. Бажаю вам нових здобутків, бажаю вам успіхів, здоров'я, перемоги. Дякую вам. Слава Україні!